Народ, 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 що я можу сказати сьогодні вже, точніше, сьогодні, ніч вже одним словом. Тому я сподіваюся, вам сподобається, дуже крижово знімали, так, щоб не знімали, думаю, ви зараз розумієте. І сподіваюся, вам сподобається, насолоджуйтесь переглядом і сладких снів мені. Тоже знімає? Там обріжете. Я подумаю. Добре. І початок забула. Народи мій. Ага. Народи мій. Так, все, Варено, будь. Що ж тут нормально? Та що, Варено, ти? Не позорися. Буркоче гриб. Ага, а далі? Грудяхло вігне. Варено, ти вже так далеко зайшла. Думаю, ще два рази, думаю, вже розкажу. Напевно, тобто не вигла, але так. Народи мій. Мій, не твій. Моя половина. Так, народи мій, мій, ні, не мій. Стою, я сиджу. Так. Народи мій, стою. Ой-ой-ой, що це таке? Опа, на... Ой. Гуде твоя скорбота в грудях. В грудях моїх гуде розбитий дзвін. Юху! Всім привіт! Я знову сижу тут перед вами. Хтось міг подумати, що о ні, знову ця ноунейм, третьокурсниця. Так. Я просто промінюю світло. Зіновий Михайлович Красівський, Зіновий Михайлович Красівський, Зіновий Михайлович Красівський. Окей. Нічого так говорите, там зараз Тихонюк з Єворським чекають в цьому, я тут буду 500 мільйонів років. Це знімок. Ну то добре. Єворський щось навчить. Що навчить? Знаєте, як це роблять? Не уявляйте картину. Цього, цю людину, домовилась. Визвольна боротьба України до сих пір не до тих пір не закінчилася. Тому, напевно, треба перезняти цей дубль. Надився знову Михайлович Красівський. Я затнулася знову. Спочатку. Цей період написав історичний роман «Байда» та вірші «Месники». Я дуже багато підглядаю, мене це дратує. Не месники, а месники. Волі і батьківщина. У мене знато коротка пам'ять, щоб це запам'ятати. Видно? Вбав журнал, чим проблем. А решту в чорні. Поганий зір, дистанційне все, нічого не бачу. Та ні, все рівно погано. Хто берів або потім його створяє куди-небудь. Можна просто сказати? Ні. Ну добре. Що, чекайте, я тільки першим зараз прочитала. Ви собі думали, що це просто такий собі звичайний блог, але ні. У нього війшла сценка з хорору, які ми, на жаль, не зняли з деяких причин. Напевне, буде не зовсім коректно їх оголошувати, тому просто скажемо, що у нас трішки не вийшло його зняти, але воно дуже атмосферне, тому дивіться! Дочки ночі, діти темряви і землі. Ми знов прийшли в цей світ, щоб помститись їм за все, що вони вчинили. Вони страждатимуть. Ми приведемо їх у найтемніші затінки їхньої свідомості. А вихід зачинимо. І укриється земля вогнем. Нехай панує морок. Нехай умує кров цей місяць. Настав час творити про нас!
Давай, давай. Виготовлення хрестів недорого. Дитяча праця. Має обрати. От, кардин гарно лягає. От якщо він. От якщо воно так буде лягати, це супер. Ви думали, що я вже сплю? Неправильно думали, тому що я ще до сих пір тут. Очевидно, спати вночі це не моє, а спати на парах це якраз для мене. Я сподіваюся, що вам сподобався наш влог, тому що ми завжди дуже стараємося, коли робимо нове відео. Сподіваюся, що ви залишите якийсь, можливо, лайк, коментар. Завжди приємно почитати. І дякую за перегляд. І, напевне, все ж таки точно вже йду спати.